Замість лежачих поліцейських – берлінські подушки. На одній з вулиць Дніпра з'явилися червоні острівці. Вони квадратні, широкі та добре помітні у темряві, бо мають світловідбивні елементи. Навіщо вони там та чи не заважають дорожньому руху? У пішоходів та водіїв розпитала наша Ніколь Савченко. Чи знаєте взагалі, що це вас недавно встановили на дорозі? Не зовсім, але я так розумію, це щось схоже на лежачого поліцейського. Ну, мабуть, що лежачі поліцейські чи щось таке? Я думав, що це лежачі поліцейські, але щось не те, да? Місцеві майже вгадали. Це берлінські подушки – примусовий засіб зниження швидкості. Вони – покращений аналог лежачих поліцейських. А назву таку мають, бо вперше з'явилися в столиці Німеччини. Всього у Дніпрі таких подушок дві пари. Знаходяться вони на вулиці Громовій, на в'їзді та з'їзді з неї. Тут вони на випробувальному терміні. Якщо приживуться, то таких подушок у місті стане більше. Я думаю, що звичайний лежачий поліцейський, він занадто високий. І я ж коли на машині ми їздимо, то ми аж підстрибуємо на цих лежачих поліцейських, навіть якщо ми повільно їдемо. Менше нагрузка на ходовую. Мені так кажеться, я не впевнена. Так візуально, скоріше всього, так. Чи да. Для велосипедістів, мабуть, бо ми бачили там розмітка для велосипедів. Велосипедист через тот старий можете перевернутися навіть. Берлінські подушки протестив і відкритий разом з водієм таксі. О, що тут таке поставили. Лежачі, як добре їх видно. Гарно машина проїхала. Не так сильно б'є? Не так сильно б'є, так. Роман – таксист. На дорогах Дніпра більше року. Каже, у новинки є як плюси, так і мінуси. З машини вони більше кажуться, здаються. А так я проїхав, подивився з боку, а вони набагато тонші, і машина краще їх проїжджає. Ну, на такому короткому відрізку, я не розумію, навіть що їх поставили. Чому? Тут не роздержанеся, по-перше. Є місця, де вони були б набагато доцільніші, ніж тут. У міськраді ж говорять, берлінські подушки на Громова встановили експериментально. Головне зараз зрозуміти, наскільки вони ефективні. Я думаю, ми зможемо це сказати за півроку. Це дійсно забезпечує пішоходів від автомобілістів, тому що на нормальному покритті автомобілісти звикли їхати 60-70 км на годину. Зараз вони будуть змушені дуже серйозно зменшувати швидкість. Він більш ефективний для позашляховиків, які звичайних лежачих поліцейських просто проїжджають, навіть не зменшуючи швидкість. Такі засоби будуть встановлюватися в місцях житлової забудови. Аби не злетіти на такій подушці, треба пригальмовувати до 20-30 км на годину. Для України такі обмежувачі швидкості відносно нові. Зате вони ефективно спрацьовують у більшості країн Європи – Польщі, Німеччині, Франції, Угорщині, Словаччині. Безпечних поїздок вам бажають Ніколь Савченко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».